слухаю тебе. Що можу запропонувати гарному приятелю? Дивися сам. Вирішив полів. Вибач, якщо не дуже допоміг. Вибір у мене не так, щоб дуже, зате ціни не кусаються. Привіт, брат. Слухаю тебе. Ну, розповідай давай. Привіт! Збираємося! Ворушися, ворушися, ну! Ну дайте ж ви хоч раз спокійно попоїсти, га? Ну що таке? Знову? Опа, дурня, яка виходить! Нас бачать!
Та наш собі лимонку! Гранатою!